Велосипед з дерева відтепер можна бачити на черкаських дорогах. Колесить на ньому місцевий токар Валентин Старенький. Змайструвати ексклюзивний транспортний засіб він мріяв ще з початку 80-х. Ідею підгледів під час відпочинку в горах. Упродовж багатьох років в руках майстра оживали картинні рамки, посуд, столи і стільці. І лише зараз дійшли руки до проєкту «Всього життя велосипеда». Його вже випробувала наша Олена Берестенко. Ідею змайструвати дерев'яний велосипед Валентин Старенький виношував 40 років. Уявляємо, що я був у 73-му році, тут один гуцул зробив такий велосипед майже. Я думаю, зроблю і я такого. Зробив, та навіть кращого, ніж у друга гуцула, тепер хвалиться винахідник. Мовляв, дизайн його велосипеда ліпший, й усі деталі полаковані. За майстерню чоловікові служить ось цей крихітний балкон. Тут упродовж року Валентин по частинах витесував свій велосипед. Ну, це токарний верстат, теж сам робив його, протягом вже багатьох років він спасає мене. Дружина не натішиться золотим рукам чоловіка. Двері, стіл, картинні рамки та кухонне приладдя – його рук справа. Він така творча натура, він майже завжди щось робить. От придумає, щось йому приснилося, він встає вже, замальовує. Токарській справі Валентин віддав 43 роки життя. Від дрібніших деталей з року в рік переходив до більш складних. Головним проєктом називає цього двоколісного друга. Рама з граба, передня вилка з дуба, щитки з сосни. Найважче було, зізнається токар, дістати необхідний матеріал. Тепер, коли транспорт готовий, на ньому колесить по всіх Черкасах. Кожен по-своєму реагує. Шофера сигналять, привітують. Сусіди Валентина Старенько називають його диваком і генієм. Невідказний, що треба витащити, хороший токар, хороша людина. Своє творіння винахідник продавати не збирається. Каже, шкода віддавати в чужі руки своє дітище. У цьому винахідника підтримує дружина. Вони разом вже 40 років, мають двох синів та трьох онуків. Єдине, про що мріють у родині стареньких – про новеньку дерев'яну баню на дачі. Глава сім'ї вже пообіцяв зробити її своїми руками. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка новини.